Вітаю вас на сваім канале. У гэтым відэа я пакажу вам нашу вандроўку ў старажытны Полацк. Я вельмі давно хацела пабываць у гэтым горадзе, і вось нарэшце моя мара здзейснілася. Таму падзялюся з вамі сваімі ўражаннямі. Я ўпершыню буду гуляць па гэтых вулачках і ўпершыню убачу усе славутасці. Усталі мы вельмі рана, бо цягнік адпраўляўся о 5:30, таму крыху не выспаліся, але ўзялі пасцельную бялізну, каб ужо даспаць у цягніку. На вельмі пашанцавала, бо вагон аказаўся амаль пусты, таму было вельмі комфортна. Канешне, сонейка крыху перашкаджала спаць, але ж паглядзіце, як было прыгожа. Мы вельмі любім вандраваць цягніком, тому што менавіта так адчуваецца тая самая непаўторная атмасфера вандроўкі. А калі яшчэ цягнік паўпусты і за вакном вось такая вось цудоўная раніца, то ехаць яшчэ больш прыемна. Тут мы ўжо прыехалі ў Полацк, і я здымаю з акна Двіну. Все, мы приехали уже на месцы. Только 10 гадзін раніцы, а ўжо такая спякота. Але вельмі добра, я люблю такое надвор'е, блакітнае неба, сонейка, якраз для вандроўкі. Вось, мы зараз ужо пойдзем паснедаем дзе-небудзь. Дзіма знайшоў нейкую кавярню, як называецца, Дзіма? Кафе. Вось, пойдзем на сняданак. Ось нешта турыстычнае пачынаецца. Цікава, што ўсюды ёсць, амаль усюды ёсць герб горада. Ну вось тут, напрыклад, і на назвах вуліцы там таксама ёсць. І нават на прыпынку. Ну, это вельмі цікава. Вось таксама пацверджанне. Блин, ну это цікава, я такога яшчэ не бачила нідзе. Ну, прынамсі, у Мінску, падаецца, такога няма. Карацей, мы у Полацку літаральна 15 хвілін, але ўжо патрапілі ў смешную сітуацыю. Карацей, падышла до нас бабулечка і запыталася, ці ёсць у нас грошы, дапамагчы на лекі. Вось, я дастаю 2 рублі, яна глядзіць на Дзіму, такая: а гэта твоя дачка? Я кажу: не, это жонка. Ну берагі яго. Карацей, так смешна. Просто Дзіма такі: гэта табе кампліменці, я так жудасна выглядаю. Ось, дакладна мы і не ведаем, што гэта было, але вельмі смешна. Не, з надвор'ем нам вельмі пашчасціла, тому што просто все такое яскравае, прыгожае, кайф. І вось мы падыходзім да помніка Скарыне. Зараз падыдзем бліжэй. Вось і тут гэты караблік, это герб горада Полацка. Вось, я так разумею, ён яшчэ вечары падсвечваецца. Таксама такая прыгажосць. Вось, ну і Францішак Скарыны. Зараз да яго падыдзем. Пакуль так пакажу. Гэта што? Гэта плошча? Так, Дзіма? Вось, у гэтым фонтанчыку можна бегаць праз яго. Там дзеткі бегаюць. Ну так, прям пячэ спякота. Горача, так. Што мы нават не чакалі. Вось. І вось славуты Францішак Скарыны. Тут, дарэчы, ёсць праспект Францішка Скарыны, як калісьці быў у Мінску. Ось стаіць наш першы друкар. Зараз бліжэй да яго падыдзем. Можа зачытаць? Успамінаецца радочак з песні «Будзьмо беларусамі». Францішак Скарыны рэальны мажор, вучыўся не ў Полацку, а за мяжой. Бо ён вучыўся ў Кракаве, як вядома. Моя сестра зараз, дарэчы, у Кракаве, і яна вось дасылала
як вона там гуляє стежками Франциска Скорини, і отрымливається, ми зараз з її так в різних країнах стежками Франциска Скорини гуляємо. Яка собачка випрошує морозиво. Милота. Готель модный. Такие прям великие. Двина. Что, Димка? 24/7 Горбата. О, славянский. Можно освежиться? Ты освежился? Пройдися. Ветер тому что. Ну что, не потрапила? Дімка, як завсёди, знайшов туристичну мапу. Ну що там? Шмат сьогодні брати. Ні, сьогодні просто вельми шмат. Вельми шмат тут об'єктів. Хоча так подається. Мені подається, що город маленький, ми все обійдемо. Так, може ще у центрі. Да. Ну так. Город, конечно, багатий на славутості. Ну ось Всеслав на коні. І чому він на коні, і кажуть, що місцеві просто називають цей помник просто конь, типу пойдем на коня, і не квітне кривда. Я бы казали, пойдем до волку, пойдем до чародея, что-нибудь такое. Добре, пошли кушать. Ось наша кав'ярня. Не ведаю, такое ще сучасне. Мені покуль вельми добре ураження, перше, про цей городок. Ось летки стоять. Покуль пригоженько, але там у Полоцку. О, бачиш? 5 зорок, типу. Кав'ярня 5 зорок. Да, у мене покуль перше враження таке вельми приємне. Поглядім, як буде далі. Красивий такий у нас сніданок. У мене блинчик з ветчиною, десертик і кава. А у Дімы блины з форелью. Ой, смачно нам есть, мы уже вельми голодные. До речі, кав'ярня вельми утульная. Мне подобається прям. Ну що, Дімка, сподобалося це тобі сніданок? Да, вельми смачно було. Подруги не підманули. І мені так само, вельми смачно. Мы с тобой просто в люстерце про это рассказываем. Есть такое люстерко. И вот тут такая Пасха. Все, идем далее. Подкрепились. Здесь с подолом есть. Я закрепил бы, но стянул бы стяжками, чтобы они были одним жгутом. Пригоженько, можно что-нибудь выбрать. Второй момент, да, я бы как бы типа как Ось вибрали такий магнітик. Ми з кожного города привозимо некий цікавий магнітик. Здається, це цікавий, такий незвичайний, тому що всі остальні некий вельми такі звичайні. Ось, коли пригожусь, привеземо. И на Е нажимаете. Нет, вычеркивается. Такий мост пригожий. Не ведаю, некий такі не вельми звичайний. А ми зараз спускаємося на Нижнепокровську вулицю. Це, ну, як кажуть, саме утульна вуличка Полоцька. Ось, ну і зараз приходимо. Це часовня. Подається так. Зараз криху ближче підійдемо, поглядимо. Ось, але нечто пригоже. Там гостиниця «Парус». Ось, ну, вже такою типовою для Полоцька назва. Там некая велика дитяча пляцовка. Ось такая. Напевно, так, часовня. Зараз підійдемо ближче і поглядимо. Короче, підійшли ближче. Це, конечно, не часовня ніяка, а храм. Ось. Тут ремонтується нечто. Так само таки пригоже. Знайшли некую стежинку смешную от храма.
Серйозно? Страшно, я такого боюся. Боюся, але йду, як завсюди. Зараз понацепляємо кого. Это такой коник. Все. Спустились. О, что, некая импреза? Гостиница по разгуляем. Пойдемо сюди? Чи ні? Ну, вот уже Покровская дали будет. А, ну давай. У нас завсёди во всіх вандровках. Я просто йду, а Діма завсёди з мапою в телефоні. Це його любима прилада. Ось, і він вже керує туди маршрутом. Ось така шильдочка свідчить про те, що вулиці вернули уже історичну назву. Нижнепокровська. Ось вона починається? Так. Ну все, пішли. Ну так, кажуть, тут вельми утульно. Ось туристи їдуть з гостиниці. Можно скановать QR-код, открывается сайт Полоцкого державного университета, и тут прям артикул про эту вулицю, про кожний дом єйний. Так, Добре і тут зроблено. вже знаходяться усі музеї, краєзнавчі і такі, ну, цікавий музей з цікавою назвою «Шпацир по Ніжній-Покровську». Я думаю, зараз куди-небудь зайдемо обов'язково. Ці краєзнавчі, ці у Гети, ці у обидва. Ось, тому що це цікаво. Бути у таким старожитним історичному місті, не зайти в музей – нельзя. До речі, у Гети сьогодні на лавці такий цікавий продавець був. Він нам порадив маршрут з Полоцка. Ну, але ми не на машині, ми на цягніку, тому у нас не тримається вже сьогодні навідати усі ці місцини. Але ну, порадив Єльню, порадив ще з'їздити на Поставщину, у вёску Париж. До речі, я була там кілька років тому. Ось, і, коротше, такий, ну, ентузіаст місцевий. Розказує, як вони з жонкою їздять по різних таких цікавих місцях свого району. Ось, так що цікаві люди, звісно, тут. Ну, не подманули у гайдах. Докладно, вельми кайфовая вулиця, така вельми атмосферна. Тут некая стараюча забудова. Ось, ну і тут так само такі балкончики пригожі. Атмосферненько, утульно. І ось один у Білорусі дитячий музей. Ми думали не заходити, але є спокуса зайти, тому що він один у Білорусі дитячий музей. Треба поглядіти, що там такого адмінного. Яка пригожость, просто поглядіть. Не ведаю, просто, напевно, на дворі так грається, що, але я просто така натхненна сьогодні. Мені все подобається. Все таке класне. Ага. Так, цікаво, треба йти. Будиночок він пригожий, люблю такий червоний кирпич. І ось бачиш, дівчинка сидить маленька, нечто фарбує. Ой, клас. Квіт пригожий. Шалі. Ну, тут, я так розумію, для дітей різні... Ні, це... Пристосування, так. Ну, мені прикладно сподобалось, коли б мені було 5-6. Та мені зараз подобається. Недалеко я дійшла до діла. Ну, ще там же. Просто прихожость, це все ручная праця. Жанчина з Верхнединська. Це просто невероятно, мені вельми подобається. Ось це моя любимая казка. Пригожуня. Да, пригожусть, конечно. Якби це би щось оправдане. Тут є ще в різних стилях. Тут Ренесанс, там була готика.
Конечно, враживая. Не веду, як може на аматора, але мені подобається. Исследовательская станция. Он оттуда, ну, вот, привез, кстати, вот эти эндербит привез. Горные породы, нижние слои Антарктиды состоят. 4,5 миллиарда лет. Вот он 3 кусочка привез, вот один кусочек можно потрогать и посмотреть. Ну що, ми вже вийшли з музею. Ну, цікаво. Особливо мені ось уразив зал з гэтымі домиками розними. Я такое вельми люблю. Ось там каски. Ну, короче, так, цікаво, можна сходити. Особливо, коли б у нас були діти, ми б, напевно, ходили. Діма, як тобі? Ну, так, коли мне было 7 годов, я был в восторге. А зараз? Нема на что покинуть совсем. Так, ну, але там ось гэта з Антарктиди. То, что привез Ван Дроунінг, типу ён з Полоцка сам, ездил в Антарктиду и привез оттуль всякие коштовности и все такое. Ну, цікаво. Зайшли і добре. Ну і вельми будинок пригожий сам. Такий старожитний. Сидиш і завсёды нешта такое історичненькое трапляється. І гэта мы яшчэ не ў цэнтры, да? Не, в центре. У цэнтры? Ну, але там нейкая будзе плошча. Ага. Ну, ось скарына там, до якого ми підходили. Ось там стоїть. А ми йдемо ось так паралельно. Просто уявіть собі, що ось менавіта тут, десь тут, починалася Білорусь. І починався Полоцк. Ой. Пригожусь, конечно, таке. Звище такое. Клас. Я просто зараз іду і Дімки беру голову, типу, що ось гэта дрэва, я ж бачила, напевно, Слава Чародія. Магчыма і не, конечно, але поглядзіце, воно вельмі старое, падаецца. Гэта ўжо не бачила, Слава Чародія. Ну так, а што яны хварэюць? Што, іх хутка не будзе? Да, зникнуть. Хварэюць у Мінску і у Полоцку. Шкода. В Украине. Что ты хотел рассказать? А ничего, что это поймы Двины, хутчэй за ўсё весной падчас палаводдзя яна затапляецца вадой. А дагэтуль затапляецца, типу? Затапляецца так, вось да О, гэтага схіла. так трэба прыехаць вясной. Не трэба. Вясной усюды прыгожа, Мгм. не толькі на Палесе. Угу. Так, мы ездили у мінулым годзе ў Тураў. Дарэчы, вось ездили ў Тураў, Тураўскае княства глядзець. Зараз толькі до Полоцка дабраліся. Ось, і там таксама разлівалася тады Прыпяць. Так. Ось. Таксама было вельмі прыгожа, незвычайна. Якая прыгажосць, просто паглядзіце. Не ведаю, мяне это все так натхняе. На што натхняе, не ведаю, але такая прыгажосць просто. Правда, з'явіліся ўжо аблокі. Я люблю, калі просто яснае блакітнае неба, але за аблокамі таксама прыгожа выглядае ўсё. Ну і крыху пасвяжэла, так. Ці гэта ад вады, ці што, але ўжо не такая спякота. Таксама нейкі цікавы такі домик. Ось падымаемся да графіці. Ці гэта не графіці, ну, карацей, нейкі такі постер. Ось. Магчыма, тут не будзе бачна, але там яшчэ штосьці напісана. Так. Во славу Полоцка, во славу Русі. Як можна зайсти? Да? Я тут спробую показать неяк так. О! Угу. 14 стагоддзя. Ну, але, на жаль, я про яго нават нічога не ведаю. Дарэчы, гэта, магчыма, музей. Рыцарство выдаецца. Да? А я думаю, в музей рыцарства не пойдем. Пусть старые станут моложе, а молодые добьются славы. Во славу Руси, во славу Полоцка. Так, прыгожа. Гэта, дарэчы, дракары, да, вось гэтыя.
Ой, не ведаю, просто меня так натхняе гэта гісторыя, што Рагвалод прыйшоў з-за мора і што ён, магчыма, вікінг. То, напэўна, не даказана, але неяк мяне гэта натхняе. Тое, што не, ты калі глядзела серыял «Вікінгі», я заўсёды думала, што то, магчыма, і Рагвалод наш быў. Вось гэты будыначак. Не ведаю, што гэта было і што гэта ёсць. Зараз паглядзім. Таксама ёсць QR-код, дзе мы ўжо проста як вось экскурсавод ходзіць, тут расказвае, што дзе было. Раскажы, што там, што это дом? А нічого цікавого. А што? Вось гэта? Ну так. На этом месте некий участок был, потом перебудовывали, Мгм. каменный сарай, всякое такое. Ясна. Так а паглядзі пра вось гэта, ён цікавейшы, 26. Да. Я не ведаю, што там зараз, як быццам бы людзі жывуць, нейкі дамафон. Ці, можа, офісы. Паглядзі пра яго, што там. В конце 18 стагоддзя была драўляная забудова, Угу. а першы каменны дом з'явіўся в конце 18 стагоддзя. Не напісана, што гэта? Гісторыя гэтага месца. Ну, тут бачыш. А, ёсць? Быў будаваны пачатку 20 стагоддзя з чырвонай цэглы, Угу. з выкарыстаннем элементаў стылю мадэрн. Ну, тут як быццам бы больш пра архітэктуру будынкаў, пра самі Да, да. будынкі, а гісторыі як быццам бы няма. Узводзіўся ў перыяд паміж 1899 і 1912, як жылы дом. Жылы дом, ён і зараз, Аднак напэўна. першапачаткова быў задуманы як даходны ці пастаялы дом. Діма зацаніў гэты дом. Сказаў, нагадвае, як быццам бы нейкія еўрапейскія дамы, да? Ну так, некую Португалію, так рэльеф цікаво опісаны. Ну да, такі, што вздымаецца такое. Прикольно. Так, Ну, а вось той самы музей, прагулка па ніжнім. Дзе, вось гэта? Ну, так пойдзем. Вось, прагулка па Ніжнепакроўскай. Я думала, шпацэр усё ж такі, але не. Прагулка. Домик Петра. Дом 17 стагоддзя. Дык ён называецца Домик Петра ці шпацыр па Ніжнепакроўскай? І дом Петра, і шпацыр. Там музей знаходзіцца зараз. Ага, А дом Петра, там аж ён спыняўся тут. ну, зразумела. Пойдем? Ну, гэты домик прикольны. Клёва, так што белым просто зрабілі, вось дакладна як на поўдню родзі, мы не накрываліся. Клёво. Пригоженькі такі. Нейкі такі, ведаеш, балконы, нешта там. Нешта ховаецца, ну, прикольно. Тут, напэўна, я бачыла, што нейкі аўдыёгід можна ўзяць, а можна, каб тебе правялі экскурсію. Калі што, можа, і экскурсію паглядзім. Да? Там на рэканструкцыі нешта. О, якія дзверы. Ну, О, божухна. рэч. Рэч. М. Что будем слухать? Тут што трэба? А, читать. А, хаця не можна включаць. Можно и не тут. Может, нам что-то затекает. Типу, як Ніжнепокровська виглядала, да? Так, так, Раней. справді шпацир по этой вулиці. Як ми раніше шпацирували. Кайфово. Цікава задумка. Да, цікаво. Ніжнепокровська. Банк. Хм. Я б хотіла по такой ось пошпацирувати. Ніжнепокровська. О, жіноча гімназія. Глядіть, як цікаво. Да. Полацька, видно, шмат разоў гарэў. Ну, ось тому тут цэлая экспазіцыя прысвечана пажарнай справе. А ось гэта цокольны паверх. Тут такі прям як быццам бы сутарэнне. Такі прыгожа адкрываецца від. Прыгажосць. Конечно, коронное слово у всех моих влогов — это прыгажосць. А что зрабіць, калі так і ёсць, да? Любите рыбку Беларусь? Угу.
А ось гэта бібліятэка Семёна Полацкага, так само выдатнага дзеяча беларускага, полацкага. Ось. А вось правослаўны манастыр быў раней, Ага. 17 стагоддзя. Ну так, давай сходзім, там павінна быць прыгожа. Давай. Па-здымках. Зараз сходзім. І вось тут знаходзіцца яшчэ і музей беларускага кнігадрукавання. Вось я таксама хацела ў яго схадзіць, таму што тут усё ж таки жыў Францішак Скарына, і мне падаецца, трэба схадзіць абавязкова. Три в музей. И тут же еще библиотека, да? Да, и библиотеки три. То есть два музея вам три повода экскурсии. Да? Не студенты, ну каких два музея. Пригожа. Такі форсиці. Пригожі. Пригожость. Это такие прилады. Книгу так робили. Цікаво, конечно. Добрый день. Так само маленечки, книжки. О, класс. Купала. Наша любимая гульня. Знайди на старожитных мапах свои города. Я уже знайшла ось тут Молодечну. И Дима, где твоя глубокая? Я вже справився. І ось глибока. Бачиш, ми так близенько один до одного жили завсюди. Вельми люблю старі мапи. І не завжди такі, не такі, як вони є зараз, але вельми цікаво. Що, іде екскурсійна група, 50 чоловік. Ми її просто збігаємо. Тому що мені вельми хочеться ходити. О, Дімка, там Семен Полоцький. Добрий день. Добрый день. Так, вот, прикинь, якое життя. Просто сидел, переписывал книги, робила свету. З тобою що вже історію? Ой, бачка, это пригожость, конечно. Просто як у этом, як у казці пригожу. Ні, як буде чудовище? Почвара. Почвар? Ой, яка пригожость, слухай. Я б марила про таку бібліотеку дома. А Діма до своєї теми, до глобуса. А? Глибоко. Одразу знайшов? Ні, нема. Тільки пол. А це зал Францішка Скорини. І ще одна мапа. Чорнобиль, Подольськ. Молдавия. Ого. Моя родима. Ого. Дєтіна. Что это? Ну, то хутор зараз біля нас, може, ти інший ніякий. Та ні, може і той. Бачите, кажи. Ні, може бути не той. А это Иоганн Гутенберг, это коли я вучилася на журфаку. Просто перше питання, хто друкований станок зробив першим. Просто перше питання. На все життя запомнила. Ось покидають такі стару цеху, да? У мене вже розрядився телефон, тому ми шукаємо терміново ніяку кав'ярню, щоб його підзарядити. Але я виїжджала з Мінську, було 100%. Нас димало, і він розрядився. Не Борисов камінь, звісно, але не ж теж ще знайшли. Пам'ятний камінь. Ну, виглядає пам'ятно, да? Пакет Франциска Скорину. Ага. Так. Зараз йдемо у краєзнавчий музей, будемо просити там зарядити телефон. Тому що тут поблизу нема ніяких ні кав'ярень, ні кафе, нічого такого.
Ось, магчыма нам дазволіць гэта зрабіць. Ось такі цікавий дом так само. Ну тут уся вулиця така. І вона така доволі, ну, довга, да? Ну да. Адсюль ад Полацка праз рэкі плылі купцы з варага ў грэкі. Так, сапраўды. О, Греція. Мебель, сантехніка. Запрашаю. Ну, блин, вось так трэба оформляць просто крамы. Одразу захотілося щось купити. Якусь сантехніку. Нам не треба, Дім? Ні, не треба. О, жо, бачиш, Софійка возвишається. Ну, ось тут, напевно, буде ось. Це краєзнавчий музей. Так само вельми пригожий будинок. Так, Кірха раніше була. О. Добре. Потому что мы видим вот океан, здесь показано именно с восточной стороны. Это часть города. А, да, до речі, давай поглянемо. Я Драговіч, а ти Палачанин? Который был заполнен. Так, прикольно. З этого боку так пригожий город, бачиш. Тут такое панно Полоцка. Пошли. Все, подзарядили телефон. Счастливые. Идем. Куда мы идем? До Софийского собора? Так. Супер. Нешта мы про себе зразумелі не вельмі прыемную праўду, што музей гэта не наша. Ну, я вельмі люблю гісторыю, мне вельмі цікава штосьці новае дазнавацца. Вось, але вось так вось хадзіць, типу я вельмі стамляюся. Ну, Діму тое ж самае. Вось, тому я думаю, што 1-2 музеі гэта максімум, а не так, як мы ўжо 4, да, наведалі за сёння. Колькі за такі маленькі тэрмін. Ну і вось Софійка. Софійка її, до речі, називають, ведаєш? Полочані. Яка сметана? М? Яка сметана? Та, а, да? Це Полоцька? Конечно. А, ой, тільки зараз додумалася. Думала, типу, як ім'я. По-білоруську написала назву вулиці. У нас у Вёсце в Глибоцькому районі тільки таку і завозять. Молоко, там, сметана, масло. О, ну, в Мінську редко, до речі, я бачу, да. До речі, Діма, розкажи, откуль ти? Розкажи, що ти так само мальполочанин. Ну так, сусідня района Глибоцька, Голубичі. Тому доволі часто бував Полоцьку, але таким більш дитячому зрості. З нами перший раз, тому перший раз. І я в перший раз. Ось такий тут мостик. Напевно, підсвічується, да? О, нове. В 2024 году зроблене. Да, пригоженько. Пригоженько. А на Полоцк недалеко, да? Там вот огульная автобусная сеть, можно сказать. А, Городские автобусы. так а кольки ехать на автобусе? А, 20 угу. минут. Ну, ось яка пригожость відкривається, просто кайф. Зараз подивимося. І можна буде з вишені на Полоцк поглядіти. Ну що, як вода? Холодно? Конечно, может быть. Чиста. Погляди, як пригожа. Ну. Такий вид відкривається, коли ми ще не на самому версі навіть. Ой, де голуби відпочивають. Ну і камені. Ось, яка пригожость. Він, звісно, реконструований, тому що в 18 столітті його спалили. Ну, але хоч щось є. Піднімаємося зараз, я вспомнила, як ми піднімалися на вежу Єдеміна у Вільні. І вельми шкода, що ми тоді не вели YouTube, не знімали влоги, тому що було вельми шмат цікавих історій. Ну, але сподіваюся, ще буде у нас час поїздити по цікавих городах, щось показати. Ну, ось прикладно зараз так само цікава вандровка. І є такі три у світі – в Києві, в Новгороді і тут. І цей собор, ну, загадав побудувати число людей невидимих. Тільки підкреслить велич Полоцька, яка приємно сягнула великої уздою. А гэта мы подошли до Борисова камня. Його знайшли на дні Двіни.
Вось, ну і, канешне, існуе павер'е, звязанае з ім, трэба да яго прытуліцца, патрымацца і потым загадаць жаданне і 3 разы вакол яго абысці, і тады жаданне збудзецца. Дзім, будзем загадваць жаданне? Згадаю. Ну да. Все, загадали жаданне, цяпер трэба 3 разы яго абысці. 3 разы хадзіць. Давай, раз. Реально будем 3 раза? Ну, давай. Так, первый раз вышли, давай другие. Сука, я уже забыла, что я загадала. Люди глядят на нас, как на просто нигде это не написано, это здесь я прочитала. Так, 2. Зараз прочитаю. И все, в прошлый раз мы ходим в этот камень. Хай только оно не сбудется. Такі ахвяри. Ну, 3 раза простите. Все, давай еще раз. Все, да? Обошли? Так, 3. Все, 3. Все, хай сбудется. Тут, напевно, вітер, нічого не чутно. Але яшчэ нейкі камень. Так, а что у нас тут? О, ну ты бачиш, князь Рогволод, Ізяслав, Полоцк, колиска белорусской державности. Так, цікавий вельми такий камінь, помник з усіми відомими іменами Полоцка. Короче, Дима знайшов некий подвесный мост, что я, конечно, туда не пойду. Короче, Дима привез на некий подвесный мост, привел. Хотя я вельми боюся этого моста, конечно. Але что зробиш? Пошли. Я иду. Не треба мне рука, я сама. Боже, я завсёды так. Я завсёды боюся. О, він шатається. Дима. Це та сама рукопалата, яка дала назву городу. Мені ж тут нічого страшного немає, але мені все одно страшно. Ось, але, конечно, пригожа. Эта палата, вона впадає у Двину. Ось, все, хлопець тут стоять. Я у Полоцку перший раз у житті. Але гэты горад для мяне адметны, тому што тут менавіта пазнаёміліся мае бабуля з дзядулей. Бабуля працавала тут па размеркаванні будаўніком. Вось, а дзядуля тут служыў. Вось, і так яны тут пазнаёміліся, гулялі, гэта горад іх маладосці, іх спатканняў першых. Вось, таму сёння, калі я бабулі сказала, што мы едзем у Полацак, вельмі ўзрадавалася, таму што гэта такі яе, ну, горад ностальгіі. Сказала нам тут наведаць некалькі месцаў любімых. Вось. Так што ходзім тут па месцах маёй бабулечкі. І што цікава, што мой дзядуля родом з Красноярска, з Сібіры, бабуля з Маладзечаншчыны, з Вязанкі. Вось, і сустрэліся яны тут у Полацку. Што вельмі так цікава, як лёсы зводзіць людзей. А гэта вось Полацкі дзяржаўны універсітэт. Дарэчы, вось адсюль ліхтарык, які мы набылі як магніцік. А, да. Вельмі падобны. Все сышлося. Да, вось гэта помнік студэнту. А раней тут размяшчаўся езуіцкі калегіум. Вось. Тут. Ну, прыгожа, да? Так. Да, прыгожа. Еўрапейскі вайб які такі. Вось. Да. Чому ти сюди не поступав? Так я думав. Да? 23 геофакультети існували в Україні. Полоцк, Успінський, Богу. І ти думав поступати в Полоцк? Да, розглядав. Ну, б тоді не познайомилися. Ну, да. Дауниной пахне. І тут, до речі, кораблики. Да, кораблики всюди. До речі, шпацыр по горадзе гэта наша не адзіная мэта наведвання Полацка. У нас яшчэ есть такая, ну не у нас, а у Дімы есть такое хобі. Ён наведвае розныя футбольныя матчы у беларускіх гарадах, асабліва моцна яго цікавіць у маленькіх гарадах, нейкія такія непапулярныя стадыёны. І вось сёння тут таксама будзе гульня. Хто там сёння гуляе? Полоцк супраць гарадоцкіх Львоў. О, гарадок это таксама тут, каля цябе, да? Ні, це за Віцебськом, це далеко.
Угу. Ну, у Витебской области. Ну, это чемпионат Витебской области. А, ну ось, короче, сьогодні ми пойдемо глядіти по супроть городка. Ось. Ну, ми сьогодні не поспіваємо на увесь матч, поспіваємо тільки на перший, напевно, тайм, так? Ось, ну, але хоча б щось. Ось, тому що у нас тягнік, а сьогодні якраз неділя, всі вертаються у Мінськ, студенти, і нема квитків, так ми ледь з'їжджаємо у повному тягніку. Ось проспект Скорини. Зараз ми йдемо до помника літери У нескладової. Я вельми хотіла там побувати. А, до речі, там близько гэтый помник ну, центру Європи. Є ж ще помник центру Європи. Він так само подається десь тут. Пошукай, хотілося б подойти. 500 метров. Там ще можна отримати сертифікат, типу, що ти був у центрі Європи. Хоча на самом деле він же не тут знаходиться. А ну шмат країн спорить, сперечаються Да? про это, да, там, от Польши, Литвы до России. Я просто чула, що там типу у 60 кілометрів від Полоцка, по-моєму. Как бы на озере Шо подається, по Глибоцькому районі. Ага. Це що, з центру Європи? Так, так. О. Цікаво. Вечором було б добре тут походити. Ну, Треба як-небудь приїхати сюди переночити все ж таки, тому що ну, мені маловато часу було. да. І Новополоцк захопив. І Новополоцк, так. Да. Ну, це вже в іншому влозі. Ось помник літери У. Нескладовая. І тут різні слова. Ад Євфросінні до Скорини, від Полоцка почався світ. Григор Бородулін. Ну і тут ось дієслов. Словник, наставник, браслов, державний, жовтий, здоров'я, автор, ластовка, керовця, чаровний. Де ми? Центр Європи? У центрі Давно Європи. подивився. Ось так. У центрі Європи. Цікаво, це справді центр Європи чи ні? Ніхто, напевно, вже не ведає. Вуличні музики. Малепошня кропка нашого шпациру, нашої вандровки. Це Спас Єфросинівський монастир. Ось, зараз покажемо, що тут як. Уже ось б'ють дзвони. Так, по території походили, але в сам храм не прийшли. По-перше, вже нема часу, а по-друге, у мене нема головного вбору, нема ніякого поточка. Ось. Тому так, просто походили криху по території і йдемо вже назад. Йдемо, як завсюди в мапі. Нам треба ще поспіти на футбол. Кратей прийшли на футбол. Ми прямо мали на полі. А гульня вже почалася. Ідемо. Ну, кольки поспіємо, стільки поспіємо. Ось табло. Полоцк, 2019, городок-ські Льви. Дімка вже займається своєю справою. У Дімки, до речі, є Інстаграм, де він пише пости про футбол, який він навідав. Я покину у коментарі в описанні посилку, кому буде цікаво, коли ласка, заходіть. І він пише пости на білоруській мові. Ось. І ось це його таке хобі. Ну, це вельми цікаво, тому що, дякуючи цьому хобі, ми вже навідали шмат білоруських городів, у які, напевно, відаєте, ну, спеціально ми б не поїхали. Ось, наприклад, ми так були у Ляховичах, були у Крупках. Ось, ще подається 10. Так що ось така цікавість у моєго мужа. Ну що ти, довольний? Що поспіли? Я вже все про тебе розказала. Да. Зараз заходу, щоб підписати. Ага. Ой.
Ага. Ну, як ёсть. Діма просто як гулець команди. Ти вратаєте хто? До речі, зараз Дімка сказала, я тренер, і я вспомнила, як ми були в Ляховичах на футболі. І, коротше, вже сели, вже гульня почалася, і тут приходить мужик, нечто сидиться коло нас, такие, какой счет? Мы такие, ну не мы, там люди побач сказали лик. Ось, і оказалося, що це тренер команди. Типу він просто прийшов, такий, який рахунок? А з ким гуляємо? Типу просто тренер прийшов посеред матчу. Ось, це було вельми цікаво. Ну і такий, там був локальний такий футбол, вельми такий вайбовий, утульний. Ось. А ми зараз Карфу змінили локацію, бо там немагчыма знаходитися вельми моцне пекло. Ось, прям сонце гэта амаль у голову пече. Ось яку ми кропку знайшли пригожую. Тут і тяньок, і вельми бачно поле добре. Діма вже у захопленні фотографує. Ну і зараз криху походимо. І пойдемо. Тут такі рельєфи кльові, правда? Ну, вельми. Ну, і напевно навіть не насипали тут нічого, як зробити стадіон. Да, просто писали стадион. Да, просто так. Конечно. Так і було. Просто можна гуляти, там ідея просто матч. Ти таки шпацируєш собі спокійно. Вздовж лісочка. Тут так само кораблики на виході в стадіон. Ми, до речі, прочитали, що це був некий... Ой, як там було? Ювелірний квартал, да. Типу, що стадіон так само історичний. Ось дійшли до Єфросині Полоцької. Белорусская осветница. Ось такая пригожуня. В углі ім'я Працлава. Я потім назвала собі ім'я Єфросиня. Ось. Мені подається, усього ж одного дня мало. Коли б ми, може, ще ночили тут, правда? Ага. Походили пішли вечором, поглядели. А то мне так есть криху такая некая незавершенность. Ось, мне подається, що можна було кудись сходити, десь більш спокійно посидіти. Ось, ну, але як є, так є. Магчыма, ще вернемося. Ось музей традиційного ткацтва. Приватний дом. Ого. Так, до речі, підходу хтось живе. Цікаво, звісно. А ось, до речі, вулиця з Франциска Скорини, тут жила бабуля. Треба їй показати це відео. Може, на що вспомнити. Лена казала, що вони жили у таким, ну, вже старим домі. Можливо, його вже ті знесли, ті щось з ним зробили. Це було вже 50 років тому. Навряд чи вона згадає, де вона тут жила. Ну, ось цей музей природи, чисто ахови природи, щось таке. Але вже ми туди не пойдемо. Сьогодні вже хапіло музеїв нам. Ось так виглядає вежа. Ну, цікаво, звісно. Криху подобне до моєї у Ляхновичах, ружовий. Але відрізняється. Ну, ось це отримлюється природний екологічний музей. У водонапорній вежі. Ну, треба таку ідею подати у Ляхновичах, да? Да, така вежа пропадає. Ну.